легкі зотелення, вони можуть міжпородні схрещувати. Треба піднімати зарплати і пенсії, щоб у вас була нормальна зарплата, нормальна пенсія, нормальні умови для роботи, для життя. І того й приїжджаю, щоб бачити і чути вас. А коли по телевізору тільки дивляться, що вони можуть зробити для вас? Нічого. Вони нас і по телевізору не бачать. Так, вони нас не понімають, да. Не по телевізору, не так. Замість того, щоб кожен день показувати людину праці. Кожен день показувати проблеми, які є. І вирішувати їх. Щоб ми нормально жили у нашій рідній країні. І щоб разом з нами, да, і корівки наші були. А коли отелили? Ні. Та ви що? Дайте на секунду підійду. Тільки не йдіть усі, щоб не злякати. І там вже три маленькі. З Луганщини мені написав фермер, що повісив ваш календар у корівнику, у корів у півтора рази збільшились на дої. На дої? То значить ми повішаємо теж. Тому ви в корівнику... Дайте нам один запасний, щоб ми в корівнику... Ви повісите в корівнику календар, потім мені передасте, збільшились на дої чи ні. Думаю, що повинні збільшитися. Перший запис у трудовій книжці в мене – скотник колгоспу «Прогрес». Село Лизівка Білокуракінського району Ворошиловградської області. Це Луганська область. Оце я само дитинство пас корів і телят. Там заробляв свої перші гроші. Учився в інтернаті, сам з Чернігівщини. Їхав на Луганщину, за літо заробляв по 300 рублів. По 300 рублів. Мені 13 років було. Ну, корів від надоїв залежало, а телят від привіса. Ото скільки виганяєш, потім разницю міряєш і за це платили. На силосній ямі працював, на комбайні працював, на тракторі працював. В інтернаті отримав права тракториста. Коли поїхав виступати у Київ університет, мене не прийняли. Я вернувся назад, на тракторі поля орав, гній розвозив. І моя ця трудова з моїм першим записом «Скотник колгоспу «Прогрес» лежить у Верховній Раді. Оце моя одна трудова. Перший запис «Скотник». Останній запис буде президент України. З вашою підтримкою. Добре. До зустрічі. До зустрічі, дорогі мої селяни, мої друзі. І вам здрастіть. Треба розуміти одну просту річ. Якщо в селі не буде корів, значить не буде села. Тому треба не землю продавати, а треба запроваджувати програми підтримки тваринницької галузі, рослинницької галузі. Що ми пропонуємо? В першу чергу відновити державні програми підтримки, дотування тваринницької галузі, щоб ПДВ залишалося в розпорядженні сільгоспвиробників. Мінімальна ціна на молоко, щоб була зафіксована, яка от зараз прийде весна-літо, і ціна на молоко обвалиться. І люди не матимуть можливості утримувати корів. І вихід буде один – здавати на м'ясокомбінат. І головне – це доступні дешеві кредити. Коли наші сільгоспвиробники беруть під 30% річних, то вони зразу програють у конкурентній боротьбі проти імпортних виробників. Ще одна проблема – це використання пальмової олії. Коли продають хімію, бодяжать у магазинах, замість того, щоб використовувати натуральне молоко. Тому ми зареєстрували законопроекти про заборону використання пальмової олії у молочній продукції, а також про запровадження аграрно-сировинного збору. Минулого року з України вивезли більше 40 мільйонів тонн зерна. Замість того, щоб вивозити продукцію переробки, щоб переробні підприємства стояли у наших селах. Тому ми пропонуємо запровадити аграрно-сировинний збір. І з кожної тонни вивезеного зерна 3% від вартості спрямовувати на підтримку поголів'я великої рогатої худоби, на підтримку тваринництва, щоб створювати робочі місця в селі, щоб в селі були корови і щоб в селі було життя. Крім того, ми вимагаємо від уряду передбачити дотації на поголів'я великої рогатої худоби, як на фермерські господарства, так і на одноосібників. Тримає людина у дворі корову, мінімум 5 тисяч гривень на корову, на рік має бути дотація. Не буде корів, не буде села.